Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». Для тих, хто не знає і хто ще не зі мною, приєднуйтеся, підписуйтесь, тисніть обов'язково на дзвіночок. А ті, хто зі мною, бажаю вам чудового дня, чудового настрою, миру, позитиву, добрих людей, добрих сусідів. Щоб вам на шляху траплялися тільки добрі люди. Друзі, сьогодні ми нарешті вирвалися в ліс. Давно хотіла показати вам красу лісу. Давно хотіли ми піти подивитися. Ми знаємо, що є весняні гриби. Подивитись. Сьогодні такий чудовий день. І, звичайно, вчора ми знали, що ми поїдемо. Але я вам хотіла показати саме наший чудовий, улюблений ліс, а сюди дуже небезпечно їхати. І вчора, як узнали наші діти, що ми сюди їдемо, пізно ввечері дзвонять мені і кажуть: «Мам, а ти знаєш, що там на розтяжках там хтось загинув?» Друзі, звичайно, було страшнувато. Насправді я їхала, ну ми ще звідси не виїхали, тому я покажу все, що ми бачили. Покажу вам, я сподіваюся, що відео, що краса природи, я вам покажу красу природи, ту, яку ми знаємо, чудову, красиву. Що ми бачили? Ну, ось невеличку частинку ліса, там, де там мені здається, що тут більш-менш безпечно. Ми тут зараз зупинилися, я вам познімаю, покажу цю красу. Але, звичайно, ми бачили якісь там проволочки, не знаю, це розтяжки чи ні. Ми бачили надписи міни, знімати не знімали, тому що це дуже небезпечно. І я не хочу, не хочеться цього всього негативу. Покажу вам красу. Друзі, і ще раз, обов'язково лайк, обов'язково коментар. Напишіть, яка погода у вас, як весна крокує в вас. А ми послухаємо пташок, а ми послухаємо сьогодні такий вітер середньої такої, середньої сили, скажімо так, середньої швидкості, можна так сказати. І ми послухаємо пташок. Я ось з вами говорю і чую, я не знаю, чи ви камеру це чуєте, ну потім буду продивлятися. Разом з тим ми походимо, як завжди хотілося б побачити гриби. Я знаю, що зараз що повинно бути? Іудове ухо повинно бути, повинні бути, о, тут такі, отакі ось ідуть, отака місцинка, я вам потім покажу. Ну, що ми йдемо зразу і подивимося. Ніби здається, що ніби зима була не така сніжна, а можливо ми вже це забули, а йдемо, дивимося, один яр повністю заповнений водою, інший. Зараз ми знаходимося в такому лісі вмішаному. Тут є і осика, і береза, і дуб, і дуби, і сосни, тобто мішаний ліс. Сосни зараз, от ми вже помітили, що сьогодні у нас 24 березня, і ми помітили, що сосни стали такі більш зеленіші. І я йду зараз показати вам, скільки після зими води. Це говорить про що? Це говорить про те, що буде непоганий грибний сезон. Подивіться, тут останні 10 років тут було сухо. Зараз води стоїть десь сантиметрів 30 води по деревам, я дивлюся, сантиметрів 30 води. Значить, тут восени, друзі, на оцьому місці будемо збирати краснюки,
Якщо все буде добре, зразу хочу сказати. Будемо збирати краснюки. Бачите, краснюки – це підосиновики. І ось тут осини. Всі осики, вони стоять у воді. Значить, будуть підосиновики або краснюки. Ідемо, подивимося на квіточки, які ми знайшли. Які квіти чудові. Яка погода у вас? Яка весна? Пишіть коментарі. Я хочу зразу сказати, не втомлююся говорити. І ще раз скажу, друзі, дякую вам, всі, хто зі мною, дякую вам за ваші коментарі. Дякую вам за ваші привітання. Ленчик, особливо дякую. Дякую за підтримку, друзі. Підтримку мого каналу. Ідемо дивитися. Гарного вам дня. І пішли насолоджуватись позитивом. Зразу. І, звичайно, зразу ж ми... У мене теж є на ділянці такі квіточки, але у нас мало сонця, і вони ще не квітнуть. Ми проїжджали і бачили діляночку пролісків. Ну, все таке блакитне. Не один раз жалкую про те, що я не художник. От такі красиві пейзажі ось намалювати. Дуже красиво. Чудово. Куча позитиву, куча емоцій. І підемо далі. Давайте ми ще... Подивимося, хочеться ж все-таки ближче подивитися саме на чудові сосни. Ну, будемо сподіватися, що ми зараз в цьому лісі, де можна знайти перші весняні гриби. А це, як ми знаємо, іудове ухо. Ну, отакі гриби, які схожі на, скажу зразу, підвид грибів або вид грибів, ті, які схожі на опеньки. От іудове ухо, воно як опеньок. І от оці гриби, тому, так, вішенки російською, а називаються... Зараз скажу, друзі, хто знає, напишіть, будь ласка, російською вішенки, це теж вони зараз можуть бути, а українською глива. О, згадала, глива. Значить, отакі ще є теж гриби. Подивимося, можливо, ми їх знайдемо. А вчора я приготувала чудове блюдо, зразу оскільки про гриби зайшла мова. Заходьте на мої соняшники, там, де ми тільки готуємо. І я вчора приготувала. Насправді всі рецепти, які я показую, то мої. А от вчора це був саме рецепт той, який я знайшла. І мені захотілося його приготувати. Я його вчора готувала вперше. І вийшов смачний. Зараз навіть згадую, але там печериці. Печериці або російською шампіньйони. Зайшла подивитися на сосни, подихати. На жаль, камера не передає цей сосновий запах, але камера може передати те, як шумить вітер, я чую,
і як співають пташки. Давайте послухаємо. Соловейку. Він отуди десь летить. Ідемо далі. Ми хочемо ще в одну частинку лісу зайти. Такий аромат трави, можна сказати, аромат весни. Природа красива, чудова. І один раз, як дивлюся на природу, я сказала, що я буду дивитися лише на красу. Є один у мене підписник, який постійно гуляє з собакою і там помічає, що люди наробили, які, що після себе залишають нехороше, тобто смітники. І я кажу, друзі, я собі вирішила, це людський фактор. Зараз ми побачили, ми раніше так близько не стикалися з цим. І зараз побачили одне, що природа красива, а людський фактор є. І тому в цій красі, звичайно, ми бачимо дуже багато смітників. Але природа чудова. Дуже гарно співає вітер, співають пташки. Відпочити можна. Зовсім не смішно. Дивимося під ноги і раптом не потрапити на якусь розтяжку. Дуже багато води цього року, цієї весни. Робимо висновки, що грибний сезон восени буде. Так, за останні 10 років ми не бачили, щоб оці низини вкривалися водою. Зараз скрізь дуже багато, десь до півметра скрізь вода. Тільки низина, так і вода. Так що сподіваємося на гарний осінній сезон грибний. Колись ми ходили в цьому лісі, і я казала, що людей стільки, наче в місті. А зараз нема нікого, сумно. Ходимо лише ми. І то дивимося під ноги. Так, нам не вгодиш. Нема людей погано, є люди погано. Але тоді і людей було багато, і грибів ми збирали багато. Традиційно чай, пиріжок, що в нас там ще? Пиріжок з котлетою. Пиріжок з котлетою і пиріжок солодкий, це з яблуками, з вишнями. Таке. Давно ми не сиділи так в
такій красі. Скільки тобі сахару? Я без цукру. Ну, тут красиво не треба. Там нічого красиво. Ну, дерева красиві, небо красиве. Краса. Де моя улюблена? Тут проліски буяють. Зараз покажу цілу блакитну галявинку. Відчуваємо себе в великому, ніби в великому лісі. Вільхові сережки вже з'явились. Ряс цвіте. Якась маню, малесенька пташечка. Ось вона. Коли ми до них, ось одна, ось, а там друга сидить. Коли ми сюди підійшли, зараз вони почали так співати, мабуть, у них тут гніздо. А другий сидить ось, ось. О, о, це він заховався за гілку. Так, іде вниз, їх тут парочка. І ось вони сидять, ось вона, мабуть, тому що дуже сильно співала. Ось, ось зараз покажу оце. А він пішов до неї, він мовчав, а вона кричала тут на всю. Я зараз трішки відійшла. І вони замовкли, і, але охороняють. Йшла я ближче до цього дерева, в них, мабуть, тут була якась трагедія, видно, повно пір'я. І як сидів оцей, так він і сидить непорушно, літає тільки. Я думаю, що то вона. А він так і сидить на своєму місці. Прямо наді мною. Так, це він десь ось тут. Ось якраз напроти нього ці листочки, бачу, бачу. І десь він тут сидить.
друзі, чудовий ліс, чудова природа. Погода зараз весняна, чудова, сонечко. Бачимо, як красиво. Дякую всім за лайки, за коментарі. Якщо хтось до мене приєднався, дякую, що ви будете зі мною. Тисніть обов'язково на дзвіночок. Всім дякую за лайки, за коментарі. Гарного вам дня, чудового настрою. До нових зустрічей!